І так, 6-й. Юбілейний випуск. А чому юбілейний? Ну, тому що 6-й. Так а що ж так, це юбілейний чи що? Ну, 6-й ж, це ж Все, юбілейний. зрозуміло. Значить, 2, 4, 6, 8, 10, це юбілейний? Чому 2? Юбілейних це які? Я не веду. Ну, там 5, 10, 15. А у нас наоборот. Так, что мы сегодня робим? Режем салат. Оу, не-не-не-не-не-не, все. Я до хаты. Я не что What бачу. the hell is this being? No, it looked huge. Это крот. Я боюсь. Один на свете. Гигант кротокрот. Пам'ятайте наш проба-квест? У нас не пам'ятає проба проба-квест? роба. Так, лежи. Ой, оно рохкое. И у тебя джойстик рохкое. Ну так. Зараз буде босс одразу. I don't see another way out of here. Так, чекай, я боюся. Я боюся. Буся бабуся. Боюся бабуся. Що ти там знайшла? Труп? Чотириножковий. О, іди сюди, фу. Оу! Это шматлапковый Фу, боже. труп. Please don't eat me, Mr. Centipede. Please don't eat me. I think it's Не-не-не, dead, Cody. не ешьте меня, не ешьте меня, я это... Я не смачу. Ну ми сьогодні сім'ї ходимо. О, The moles. The moles. Yeah, I told крот. you. Тихо! But I got rid of them. Clearly you didn't sleep. They're asleep. Just don't wake them up. Я тихо. Past them. If we wake them, we're doomed. Relax. Коли мы его разбудим, нам кабзда. Да, ми і так і будемо. Ну, я побігу. Я тобі побягу, ми зараз розбудим. Ти бачиш? Не топачи! Не топачи! Ти проверить хочеш? Так. І він проснеться. І нам Він кабзда. не почнувся. Осторожно. Тихо, тихо, не иди, не иди, не иди, не иди. Хай спить. Ось, это крот. Так, это крот. Не, Тихо, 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 тихо. не Иди, топачи. иди. Все. Поправці. Обыходи. Куди ти скачеш? На траву. Давай. Да-да! Промаш! Тут Тихо. никаких это... Заміри. Треба по траві. Заміри. Треба скакати. Я зрозумів, тишей. Скачи. Крота не розбуді. Скачи на траву. Малыш, на тебе. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Invading their privacy. Agreed. Get out of here ASAP. Так вот такий момент головне не пукнуть. Тихо. Я ж казав, не пукнуть. Тихо. Зараз зовсім пукну. Тихо, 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 тиши. Що? Тишиня повинна бути у кротаці. ні, всьо. Кротаці такі. А куди ти? Туди. Тишей, кроти. Гить. Що ти робиш? Яни нас доходять. І з'їдуть. Ви да не догоните. Ну, гляди. Ти хочеш розбудити крота? Добре. Quiet. Ось тобі все. Зато Почвара, милый. почвара, вой! Ладно, все, я зрозуміла. Мгм. Ну що, ну хотіла перевірити. Дякую. Дякуй. Тепер починаємо спочатку. Ой, да гэта лёг. Гэта кротка. Спиняйся. Цікаво, на його можна стати? Ой! Дякую. Великий та щирий. Гам. Добре, добре, я більше не буду, обіцяю. Ще я пішла.
Спиняться не забывайся. Ты думаешь, это... Ну, Тишей. главное не пукнуть на этом месте. Не подыби крота. Ой, да я уже отдохнул. Ой, все, чекаем. Подыбишь Чекаю, крота, чекаю, и чекаю, нам капз... Да. Все, сегодня я на тебе не буду Вельми добре. вести. А то я покличу крота. Ой, моя влюбленная. Ой. Тебе чекать? Я справлюсь. We made it! My Ага. heart is racing. Yeah. Що це? Hey, Cody. I'm glad you want Conserva. to take care of the garden again. I really want to get rid of all these pests and infections. They don't belong here. Yeah. Let's keep going then. Ой, кто ты тут? Давай поглядим, кто ты тут. Хто там? Давай сюда. В облачко? А, ты бобы! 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 Бобы. А, не Оу. бобы. Wow, look at you. Іди. You look Ты so такий класний. soft and... Я травка. О, все, я зрозуміла. Чекай! You better keep that sickle away. Careful. Просто іди, що ти скажеш? Так тому що ти тут. I'm Треба super тут careful. скакати. You're the one who isn't a sneaky bush. А я їх пройду. Ну, по кроту. Давай по кроту. По кроте. Ты не можешь никуда ко мне под кротом. Чекай! Чекай! Тиши. Всё, давай. Спокойно иди. Главное не пукнуть. Главное не Так, все, пукнуть. гэты жарт уже не смешный. А может подорогнуть? Maybe they're Хлопец, heavy скакать иди. sleepers. I don't want to take that bet. Да, осторожно. Я осторожно. И не так худко. Будь здоров. Keep moving and deal with it. Ну, еще Aim carefully, May. Все, чекай. Чек. Ой, як смачно. Так, кроты не А вы скончились. ведали, что у космосе усі яни, Хлопець космонавти скакать. яни п'ють свою мочу. А боже. Фильтрованную тільки. Боже! Поворачивай, Круто. поворачивай, осторожно. Давай. Крот тоже. У пятак ему не это, не ты снеси. Хлопець Цікаво, їх присядать, просто порезати иди, ну. можна? Що робиш? Ладно, ладно. Ну, спочатку. Ну, тобі двох разів. Вибач. Добре, вибач. Та чекай ти мене! Просто иди. Та тата, ти занадто хутко. Просто иди. Без приседов, добре, скачков. Look at all of them. They're ruining my garden with their tunnels. Save it for later, Cody. Тата! Ага. Назад. Назад! Вось тобі назад. Ось тобі назад. Ти мені вже А тепер поможеш. ти на другий бок. Ага. Так, а мне Я тогда тебе что? ведаю, все. Под крота? А боже. Whoa, whoa, whoa. Easy now. Прошнется зараз. Так. Тихо, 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 тихо. І... Далек. Тихо, стой. Да пошли. Пошли. Хай заснуть. Сподіваюся, їх зараз не самий короткий період, що я не можу худенько. You leave me. I'm taking you down too. Пошли. Пошли. Боже, тут ишеньки белые. Ой, при... Ну, Та-да! Ну, не я тормози. його хотіла поглядіти. Ну, боже. Можешь поглядеть, говори ротом про это. Боже. Теперь сопливили. Фу. Та-да! Ось так.
А там Ой, як? мені як. Іди. Тишей. Все добре. Тата. Ну это ты по мне идешь, а не я по тебе. По тобі. Я по Made it. тебе кладусь, а ты по мне идешь. Oh, look. Фу, There's another purple plant. фу. Time to do what we do best. А что мы добро робимо? Помираем? Пускай, пускай. Мы добро помираем. Ой, гляди. Чому ці квіточки такі пригожі? Бери. Не. Бе. Ми що, чистимо які-то там цибулю? Напевно. Фу. А! Ауч. Ну не так уж и А, всё и мої дрянно. булки. Ай, персик. Бежим! А руки? Бежим! Добягу я. Ой, фу. А. Дякую. Я не умею так спереду глядеть на себе. Съели меня. It's getting closer. Ай! Твоя чарга. Бежи. Твоя чарга выживать. Наш. Два! Боже. Благослови меня. Где я? Нема меня. Ты зеленый! Та що я не побачила, Я куди мертвий. йти? А Я не мої очі. побачив. А мої очі. Не побачив. Боже. Please, subscribe. Getting closer. I know. Ну все, папуль. Ай, капец! Що ж такое? Чекай! Але кришталі я взяла собі на сірожечки. Тікай! Рушниці. Ну, завушницы будут зараз тебе. Завушницы. У Мясные. крота будут завушницы, не у тебя. М'ясні. Мордяка. Я б йому мордяку порвала. I thought he was gonna get us. Are you okay, mate? Yeah. Давай разом. Уі. Тут полядів, сядіть. В общем, мені питання, чому він гохкає, коли гэта крот? Ну що ти голодний? Tired of these balls. Забивай його. Бідний йомний. А! Б. Ай! Ой, моя улюблена часточка. Гоша! Кратежа! Ай! Все. Какой? Боже, гном. Чому ти гноми такі? Страшні! Ой, тут золото, тут золото! Так что, заберешь было его с взять. собой в могилку? Так. Это юг. А, Так як? а я не ведаю. Може туди у яму? А? Мне ж там мало имоверно, что в яму. Давай думать. Думай хутко. Треба Тоже присісти. Ой. Присісти, каб яны... Шмякнулися. Ой.
Да, ну. Чому ти? Ну, а я наверх. О боже, боже. Уа. Чому я не таке милая? Милые, Так. кіпці, зуби. Добре, що гэта не бобер. Это хуже, чем бобер. Бобер Бобер курва. забанить. Oh, hi. Yo, Chief, where to, huh? О, Сирода. You blind? Read the sign. Пува. Я сказала пува. Пува, гляди, Сирода у нас сегодня. Бобер пува. Bad neighborhood, huh? They have no culture. Yeah, that purple crap has destroyed everything. Я не культурный, я. No, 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 no. How much? Fixed price up front, 3 larvae each. Got yourself a deal. Я не французские жабы. Okay, there you go. Oh, Фу. God, that is disgusting. Hey, Хі-хі-хі. hold it, big boy. My back is Смешно killing me есть. today. You take the fat one. Hey, I'm right here. Used to do yoga like me, dumb frog. Come on, little clay boy. Nothing from you. Что они на нас? Ага. Ну, Hey, покатухи. Kyle, over here. Hop on. Thank you. Пожабимся. Ква-ква. Sorry. Namaste. Намасті. Ей, jump. Run. Оу. Так я не можу хоч... Run. Квак. А куди? Куди квакать? Можу... Поверх. Да как? Ні. Надто високо. Куди Ого! Гляди. Квак. Як? Квак. Я герой! Не. Давай я не. Опа! Квак! Ай. Purple is such ugly. Ай. Ой! Я квакнувся. Такой жаби ж я не земноводная. Ну, тут, видать, вельми брудная лужина. I didn't plant that. I'm here to get rid of it. Tidy it all up. Tidy up. Класс, это прикольно. Квак. All right. Квак. Квак! Hang on. I'm doing my best. О май гад. Я почекаю. Гляди! Ого, Бульк. ми тут квакнемся. Дякую. Ми тут квакнемся. Потому что такая она. О, А я? прикольно. Не, ну ти таким голосом это сказав. Як ти такий голос зробив? Квак-квак. Я... Квак. О! Так, тут треба хутко проквакать. Добре. Стой, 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 стой! А я? Да блин. Я. Я ж сказав, треба хутко проквакать і не спиняться. Ух! Давай, чекаю. Квакай сюди. Yoga every day. Right. I might try that Блин. downward frog one day. Теперь я плачу. За того, что ты меня не почекал. Квакульки. Я принцесса зачарованная. Принцесса, давай ты... Ну тата, ну за тебя я нормально не Шабуз могу. за ни- меня. Тата, потому что Молчу. ты робишь это... Ква. Тата! Тата! Ты что, крот? Окей. How you doing back there? А? Good, thank you. It's more beautiful than I imagined. Yeah, the best ride in this garden. Так, Квак. треба проквакать туди. Ай. А мне почекай! Я не могу почекать, я потонула. Жаба потонула, дожились. Ай!
О! Кво! Опа! Квак! Ура! Ой. Ура! Квак. Ну! Квак. Квак. Ай! Я не поспел. Ты не доквакався? Квак. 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 Ой. Ты тут можна намагатися. Так, і що? Ладно. Я ти відпрацювала. Так. Так. Ой! Ну чому я не долетаю? А ось я долетіла. Помився. І перелетаю. Cody, we have to work together on this one. Так. Ага. Туди? Твоя черга. Или чи моя черга? А, не долетим. Треба вертатися. Ти пойдеш? Ага. Так, Ну, я потом. Я потом. А мне... Почекай! я не Стой можу на місці, чекати стой на на патоні. місці! Худшей! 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 Ось. Done. We made it. Phew. Quackaded. That was really cool. Куль. Гэта было вельмі куль. Ой, Квуль. просто. Что, я только по лестнице поднимаюсь. Crap. I don't like it. У-ля-ля. Color. Yeah. Буля-ля. Stuff is Smelly. well. What the fuck is I'm this? gonna clean it out. Okay. По, End of the ride. That's it. Ай. злазь. Таксі. Okay. End of the ride. That's it. We're here. Perfect. Thanks for the ride. Ой, thank All you. right, May. Get Іди inside. помий. Okay. What Э, about you? I'll take the front. See what you can find inside. Ну все, пойдем. Качай! Алей. Здесь. Ну, ладно, конечно. Конечно, померьте. Ну. Чай давай! Мы давай. Ой. Хутка. Хутенька. Я зараз обляпаюся. Ну, я обляпався. Краті, тобі треба хутка. Ой. До початку йди, я ж на початку. Дика. Мене гэтым бесіць гэта не. Так. Наступне. Окей. Бяжи до наступного. Бяжи до наступного. Хутчэй. Хутчэй. Іду. Хутчэй. Да мне ж тяжко. Ой. Угу, поздно. Зрозумела? Вельмі хутка перебігаєш. Боже. Ай. Ну, нормально, на ровном месте. Все, полила, бяжи до наступного. Ён некаторы час яшчэ букае. Ну так. І до наступнага. Не чакай мяне, ідзі до наступнага адразу. Хутчэй до наступнага. Давай. Хутчэй до наступнага, не чакай мяне. Я буду чекать. До наступнага. Уйди. А! Ква. А мне тебя куда? А на во што вярнуўся?
Ну що ти вернувся? Тобі треба було у інший бок! Боже, пробач. Давай я ще разок. Почекай, не поглядіть. Тобі треба... Наверх. Який верх? Ну там есть вверх. Пляцовка сверху. Не. Все, іди до наступного одразу. Шей. Худшей. Худшей, мои жабаки, худшей. Ну, Да ты не поспел. ты не поспела. Я уже задолбалась. И что? Тобто на яку пляцовку тобі треба? Ты ничего не зробиш, вертайся. Шкода, що не я. Давай по худкому. Полила, юно злетів. До наступного. Худшей. Я ще худшей. Давай худшей! Худшей! Не, мені як. Зараз. Зараз зробимо. That's it? You're heavy. Все. Огей! А! Чому я уже просто повинна робити, а ти тільки You, кататися? frog? Ти більше. Іди бульбу чисти. Пригоженько. Угу. Ось тепер зовсім похоже. Yes! Огей! Уи! Garden's looking vibrant. Yeah! Клас. Oh, I forgot what it was like in its prime. We've still got some infection left, though. That's right. We still have some weeds to Вау. Шипшина некая, чи что это? Агрест. Агрос так не цвечет, так не расти. Ну, це. Your garden Ну, is шипшина Рос- подобно. beautiful, Cody. Oh, wow! Look at my garden! This is amazing! Ай. Я так само хочу собі такий город. І що ти там знайшла? Куди ти? Куня? Snails! It's the Змеи, змеи вокол. А, Cody! Over here! не змеи. Слимаки. Гонки на слимаках? Да ну. Сквіз. Ready? Сквіз. Daddy! Slow! Слоу. Погнали. Як він їздить? А. А. У тебе было написано. Я не читав. Глядел можно. Ай. Rubbish! Come on, let's show Cody who's the Ah. boss team. А, Almost! Ай. краті, я зараз затолку свого слимака. Boring! Sweet move, Snail! Боже. Я до фінішу не дойду. Damn! Ой, да это лёг.
Не вельми. Давай я ще. Не, Job, Snail. не, Smells like foul play. не, It's your не, snail не, не duty весело. anyhow. Не весело, не. Ну, ладно. Ой. Это нечто слимковское. Made it to the greenhouse. Now Ага. just to get up to that window. Ой, ти грибоча. Оу, Я збив собі да что ж срачку. такое? Бум. I'm a mushroom. Sweet. That one looks Ага. the silliest so far. Я могу зробить буньк. Сядай. That idea. Становися. Jump on. All right, give me a boost. О, боже! Ну. Чё? Бумкнулося? А, О, там 3 таких. бля. Їм усім треба насачувати. Угу. Дика. А коли поливаєш, листики подимаються. Тобі треба туди. Тобі треба хутко налить, каб я скакав. Ну, так. А. Чекай, зараз жовтий подумав. Почей! Червоний. Жовтий. Ну що ж. Тому що? Мені ж треба Тому що там же сині. туди не доскочу. Жовтий. Да добре. Да добре. Та Давай я візьму. вядомо. Грилки! Не тримало ще мене. Боже, ненавиджу такое. Червоний. Жовтий. Почай! Червоний. Синій. Я ведаю. Червоний. Жовтий. Going, man. Сині! Жовтий! Сині! Сині! Жовтий. Червоний. Червоний. Дальтоник. Так, синій. Дальтоник. Нарешті. І що? Пагетом і туди. Боже! Гетай і туди. Куди? Пагетай і одразу ж на тую. Пагетай і одразу ж на тую. Навоста наверх тобі. Боже. Яба малая. All right, you made it. Nice jumping. Strong Stop it. watering arm there as Та йди well. сюди. Стоп. Ні. В этом месте мы робим... Что? Пафлик. Ай. Ай, Федорович. Ой, персик. No. It really is everywhere. But we're so close now. Yeah. Hang on, Joey. We're almost there. Так, Амаль там. Угу. Ну и что ты робишь? А, ой. Давай, отшиняй. А что? А як? А. Ну, серйозно, Hey, не May, так. you got some more purple gunk here. Не так просто. О, иди сюда. Іду. Я буду кветочка. Я буду кветочка. Але ти інша квіточка. Ah, that's much better.
Так, что? Почекай, я ще юсю не облила. А я прихожу. Буду тебе тварь, які занадто смішні. Really magical. Ну, тато, ну дай мені долить усе. Конечно, доливаю, як я там прорасту. See? This is why I love gardening. І? Look Вон at я... me! О! More creepy critters! А! Ready to shred them up. Бомби! Yeah, I'm fed up with all of this. Не зараз. Ай. Ось тепер зараз. My greenhouse. А, я ненавиджу такі. Я не могу, мне треба малих спочатку збити. Велика, ага. Тримаю. Рубай його капусту таку. А. Вугля цибуля. А Так. вугля це радиска. Радиски треба купити. Докладно. У Замаринувати. нас і так є. Почекай, не расти. У нас нема радиски, треба купити радисочки. І маринад. І туди. Ти не палі? Ні, Ну, добре. потім. Ай. Ні, ну такі губ. Полівати. Сама. Ага. Гэта уже нічого, это нормально, мене палі. Ні. Для мене потрібно усе палити. Все, все. Ой. Тьфу. Ну ще давай. Усьо! Ти тут не усьо. Так все, нормально. Перфекціоніст мой маленький. Угу. Так, бойка! Перфект. Ай! Драпезу прибери. Feel the burn of the Sprout Man. Я тогда зверху пока что не получу. Давай бери! Беру. Так у меня тут малые. Бачиш? А я на сюда не зайдешь. Зойдуть. Ой. Я не буду. Ай! Ай-яй-яй. Бягу! Бягу! Гу-гу. Давай. Гу-гу-гу. Ой. Я тримаю цибулину. Тримаю цибулину, давай. Рубай. Рубай її в горшок. А! And that's how you Фу. do it. Я. І ти. Я. Так. Полізи-ка цибулину. Жой. Это некий великий дед. Ой, скачки. Бачиш зверху? Нам треба наверх. Почекай, дай поглядеть. По редльовці. Что поглядеть? Ось, редльовка. Шуфлік. Ну что будет теперь? Гляди. Чекай, поливай. Да и тут и так есть. Ай. Я получу полью, добро? Ну там, где... Зараз у гэта не уступай. Просто стой. Просто Добро? стою, добре. Никуда не уходь. Не-не-не. Тю, подай. Так, ти зараз застанешся одна. Добро. Добре?
Я ще не заліла. Давай, Спочатку гэты. У ти. Ну, які ти. Каля Там ці стою? якого ти. Так, Добре. потім сюди. Готово. Я ось заліла. Усьо. Усё. О! Іду. Хай. I got more with that cable. Боже. Sickle's still sharp. Now Ось. the infection. Я сама. Тепер з іншого боку. Іга. Тепер з іншого боку. А, я квяточек, кветочка. Что такое сойл? Соєве м'ясо. Сойл — это глеба. А. Ось тут ось покинуть. Another Так. wave of them, eh? Готуємося. А, боже! Матка боска! Матка цибульська. Гэтая матка, яна адразу ж можа радзіць аднаго дзіцёнка. Нават больш. Цибульку лови, на. Стрижи. Не, гэта радыска. Дыска, радыска. Беднае дзіця. Дзеці. А, Фу. эть. Бедная мамка. Let's get rid of the Радыска. infection. Бум. Угу. Все расцвело. Ну, які у мене політики парник у мене капітальний. Яно ўсё цвіце і А. буяе. Там, пэўна, помідорки можна расціць добрыя. А Ну. тут гэты дед усе перашкаджае. Фу. Гэта дед босс. Гэта дзеджой. Down to the last one. Бери. Care to do the honors, mate? Ready if you are. Не, гэта не дед босс. Шкода. Бум. А теперь далей. Боже. Боже, щупальца. Фу. Нас будуть щупать. Ось тепер буде босс. No, Joy. Maybe we're too late. Cody, wait. Гэта моя півоня. Be careful. Некая на мяне Ой, пакрыўдзілася. гляди. It's okay, we're here to help. It's Cody. You remember me? Это тая півоня, якая памерла, і цяпер гэта півоня зомбі. Ага. Бедная моя. Кабзда. Фу. Капец. Я помидор. Боже. Что мне робить? You look juicy. Will you focus? Ну ты же любишь помидоры. Sickle's not working. Не, ну серьезно, ну ты же любишь помидорки. Ну, я не люблю быть помидоркой. Ну зато ты любишь есть и помидорки. Вот съеси сам себе. That purple sap Будет was poisonous. смачно. Wash it away. Ай! Я отрутная. Меня трутили! Мый! Мый. Мэй! Мый! Я тебя обороняю. Не тягивайся, мый. Мый, мый. Обогнай меня давай. А, Ай. боже, меня это бесит. Меня это босс бесит. Меня еще это бесит. Мый меня зараз отрутить. Ну, я ж казав. Так и что, мне не Твоя задача мыть. Мне незручно мыть. А мне незручно натискать левый shift. В общем, мне зручно.
You're a juicy pickle. Шкода, что ты не pickle. Да поможите! Да поможите тебе. Бей давай. Шлях пробый! Да мыю я тебе все. И не шатрушивай. Перфекционист. А, боже, я ненавижу эту Я хуйню. лезь туда мый! Так меня тогда забьют. Не забьют, я тебя броня. Забьют меня. Да меня бьют тут. Не б'ють уже усё. Зараз. Другая фаза. Другая помидорная фаза. Поливай меня! Пучей! Give me some water over there. I'm gonna try to. Боже, потому что я помер. У меня то же самое питание. Give me some water over there. I'm gonna. Да я тебе уже дала. Так, что роблю? Что роблю? Что роблю? I'm gonna cut this infection out of her. I'm gonna break out the infected part so you can remove it. Би, би, я держу. Би, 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 би. Я. I'm gonna cure you, Joy. I promise. Так, мы Бум! отрубили ее лапку. Бедный Джой. Пивоня. Пивони. Злослючая. Так, Зелючая пивоня. пивоня злючая. Важлива. А! Ну на что я гэта зрабіў? У меня то же самое питание. Я не ведаю. Хавайся. Да побожите. Як? Тени. Ай. Joy, what are you doing that? Why in this? Ка- Ай! Ну, тени, випадково. тени, кру. Божечки, да поможи мне. Тени, важливо. Ходиш, ти вийшли. Так. Ходиш. А нам что робить? Ай, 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 А ай. нам что робить? Замість этого? Тікать. Это легко. Ага, легко, конечно. Нелегко. Легко это все. А я уже дошла. Ось тобі легко. Нелегко. Это легко. Ай! На тебе. Типовый тата. Ура! Я не типовий тата, я розплющений тата. Бульба! Тепер я бульбочка. Бульба. I love Все, теперь я Love всіх potatoes. продясу. Я сапраўдны чалавек, бульба. Сапраўдны беларус. Potatoes. But Мы I давай. love potatoes. Татус. Мы давай татус. But I love potatoes. Not Мы the давай. Windows. Я чалавек беларус. Так ты же и так есть белорус. Мы давай. Я чалавек бульба. Я стараюсь обмыть. Ай. Там, где я хожу, мы, а не просто так. Бульба повинна быть мытая. Бульба наносить свой смаженный удар. Хайч! Чипсы! Я люблю чипсы. А, я не Бедный люблю. ты. Бедный ты, тому что с тебе робят чипсы. Ты помираешь. Я зраблю з їх чипсы. На тебе за смаженую. На тебе за вареную.
Пюре, конечно. На! Я все пам'ятаю. На, зараз почнутся драники. Ой, драники, это просто... Да, драники, всех отодрал. Ха-ха! Человек-бульба. Йоу, И ты знал. Going back in for Joy. важливо. Пали мне трошки. Лью я. А! Чих. Я блытаю кнопочки. Так, я беру гэтую кветочку, и ты яе рубишь, прибивая белых. Так, давай. Неси сюда своє щупала. Неси сюда, давай, щупала сюда. Лезь! Побег. Это як прыщи выдавливать. Капзда тебе, Это пивоня. як прыщи выдавливать, ты в курсе? Да, пивоня прыщавая. Воня, Ховайся. пойвоня. Оу, Бум-бум-бум. оу. Драники? А вот и драники так. Талерка для бульбы. Я на талерс. Я пад. Хи-хи. И что? Что далее? Ай-яй-яй. О, божечки, благослови меня. О божешки. Детина! Нам ну? капец. Бум-бум-бум. Нам капец. Нам капец. Божечки, благослови меня. Ай! Это Капец! твои не любит нас, и он хочет съесть Никто. нас. Никто нас не любит. Ты меня любишь. А, я тебя бобер, я не могу. Я тебя люблю, ты меня не любишь. А бульбу ты любишь? Благослови. А бульбу ты любишь? Я помела. А! Мой косяк. Так, твой косяк. Но мы шли любим один одного. Ах да. Важливо. Бла-бла-бла-бла-бла. Боже! Ай. Ой, косяк. Я догасилась на самый Тише, классный. тише. Ай! Бей. Я не тую выбрал. Не на тую талерку меня сервировали. Блин, я промахиваюсь еще. Мальчики, типовий таточка. Як завсюди так. Ти на розбитий. Ай! Мой косяк. Ай. Ну! Ти помахнувся. Ай. Та блін. А куда ты? Я ударився. Ай. Ну, тут зараз болюче було. Так. А я ударився сам. Так уважливо. Що ми з нею робимо? Ще горшок. Хто я тепер? Боб! Боб. Боб? Это не Боб. Это ж гэтый. Як його? Агрест. Ні, це не агрест, це як його. Это лимончик. Ні, це лайм. Лайм. Натя вам, каб вам було кисло в роті. Ха-ха-ха. Куди? Мий мене! Та мию! Не миєш, я Ай, западу. ай! Я побу зараз не миєш. Ну. Не миєш. Кисло нам стало. А повинно було бути їм у роті. Мий вокол мене. Я тебе хутко помню. Мені треба шлях до Божки, боса. чому це так складано? Мені треба шлях до боса. Чому це так складано? Чому? Шлях до боса. -1. Ай! Ти помігла! Дарма.
Ой, тут еще леталки. Шлях до босса. А ты леталки хоть бы можешь? Не могу. Минус. Еще. Я стараюсь мыть. Меня бьют! Не бьют. Ай! Ну, я все равно померла. Не, бьют, все нормально. Да ты погляди на себя. Капец. Не оттягивайся. Ай! Меня бьют! Да! Меня Минус бьют! босс, спокойно. Меня выбили. Все. Твой косяк. Ну, я ж не могу усіх отдышесовывать. Я ж один лимончик. Лайм ты. Добре, нам треба боссов пробивать. Я тебе броняю, як могу. Задній босс, задній босс, задній босс. Меня бьют. Все, спокойно. Верхний. Чекер там. Передний. Правый, Передний. левый. Не ведаю. Нейки! Ну, Я мою кольки могу. ти не з того боку моєш. Так и что? Я все равно помру. померла. О, боже. Промий мені дорогу до боссов. Тут шей. Сзаду тебе босс стоит. Что ты И мыешь что? вокруг? Мою Ну. кольки могу. Сзаду тебе стоит босс. И Мне, что? бля, Я тут и так перед Чё, ним. пусть так и мыть. Я мою кольки я могу. Не рави. Да чё Мы я там, раву? где я. Я еще одразу не могу мыть. Можешь. Не могу. Но. Промый мне дорожку до его. Меня бьют. Не бьют. Боже, я ненавижу эту игру. Верхний. Верхнего я не могу. Меня уже достали, меня бьют. Нижнего я могу. Боже. Куда ты мыешь? Там нема нікого. Так и что, я мою территорию. Нах... Леры. Как меня так само не забили, иначе я уже померла. Еще раз, ты не просто мыешь вокол, ты моешь мне дорогу. Так и я тогда так само помру. Я тебе обороняю по Так махчимости. а думаешь, этого слизи я так само помру, потому что я только тебе Навошта промываю ти зараз дорогу. б'єш їх? Мий давай. Как меня не выбили. Тому я бью Где все ты на мыешь? вокал. До босса. Ой, боже. Наступний босс. Ось я тебе обороняю. Так а вот сейчас слизи, ты меня не обороняешь. Не обороняю, тому що треба босса вибити, щоб не було слізі. От наземних я тебе заберу. Слизи я на усю Но! ровно буде. На от коли не буде босса, усю Это ровно босс буде я клює. слизь. Есть тут слизь, но... И меня только что забили, дякую. Добре, ти за... Все, ти зараз одно вісиш, що ти переживаєш. Я только что зараз попал. Мінус один. Я померила. Дякую. Боже. Ай. Дорогу. Та у якую тоді дорогу ми тобі Любую. мить? Ти мені До не босса. якось підслідчуєш. Да якого босса? Да любого. Слизь не зникає, коли босс помирає. Тому що там другий стоїть. Ті що? Ну от коли ти другого заб'єш, все равно не буде. Дорогу Будеш давай слизь. робіть. Ось і все. Ну, ось і не померла гэтай слизь, зразумела? Мені тепер на голову, нарешті. Feel us breaking through.
Що, добиваємо півоню. Добивай малих. І півоню добивай. Ось я. Ось зараз приїде. Зараз приїде, чекай. Ось. На півоні паущ. Нарешті. Я жупатів. По-твоєму, я не спотів. It really is. Третій або четвертий кавалок уже. Are you okay? Четвертий! Третій. Так, третій. Гонорова грамота і ще Тихо. не хутка. Oh, don't thank me. I should have taken care of you. Так. I'm sorry. No, I'm sorry. I didn't understand how important it was for Cody. А твої рослини ще Тихо. померли. I do now. That's good. But it's not your fault. Cody gave up on being a partner. But aren't partners supposed to encourage each other? How was I supposed to keep going if she didn't believe in me? Бачиш? No one can take your dream Опять from you. тихкать. Що послухай? Нікому не цікаво. Мені зато цікаво. Перекладай. It's all up to Ні, you. тоді... Will you Тоді give що it ти up again? тішкаєш? Ну, ти зрозуміла, що він хотів бути этим садовником? І не став. Ва. А ти, рибавокає, що хочеш? Hi there. This will make Dad happy. He loves flowers. А ти любиш квітки? Piece número 3. Тому тебе ще померли. How do you find your purpose in life? Through passion. Passion? Again? That was Cody's passion. Now it's time to find yours. Ура! I don't have one. Everyone has a passion. Дек, пусть ти питала, що таке пешен. Страсть, захоплення. Oh, come on, Cody. What? I miss hearing you sing. It was nice. Да отклади I don't шибого. know Yeah. why you don't do it anymore. I grew up. You can't pay the bills with singing. That doesn't mean you have to give it up. А ось я люблю опять. When А you не give up your співала? passion, you give up part of yourself. Я Man, співала. it's time for you to find it again. Come on, Ось так ось. get ready to find the last piece of the letter. Апошній кавалок? Уже апошній? Так. Шуп. Так. Тоді ми робимо що? Хлопанок. Добре. Почекай, послухаємо. To clean up our Послухаємо, і ти підеш під'їсти. Hey, you recognize this suitcase? Huh? Мгм. Oh, I don't like where this is going. Ha! Ta-da! Old school, baby. Welcome to the concert hall. May, it's time to sing. Oh, no, I can't sing. I haven't done it for years. Come on, May. He won't give us the last letter piece unless you sing. You just get up on that stage and you show him what you've got. It's not a stage. It's my old record player. Є. Right, but you two will turn it into a proper stage. We need lights, speakers, microphones. I'm not going to sing a single У note. тебе є мікрофон? Давай, співай. No! Підпівай. You turn that off, you stupid! Ах ти ж. May, you sound great. She sure does, Cody. And you will help her find her voice again. Come on. Whoa. Шукаємо твій голос. Nice. Yeah. Now, go and find some speakers, lights, and mics.
Мені подобається початок. Hey, May. Still got it. А у мене нічого. Стоп. Okay, Dobra. let's prep the stage. Oh, I wish we didn't have to. It'll be fine, May. You have a great voice. Not anymore. I won't sing and make a fool of myself. Just relax. I'm your greatest fan, remember? Ages ago, yes. Now, not so sure. Don't worry. I promise not to laugh. Thank you, Cody. Very encouraging. Я можу заспівати. Итак, мы разобрались, что Коди хотел, что выращивать. Тебе Ну. занадто худше. Нормально, как и было. Коди хотел выращивать слины, а ты Я сама себе... А, ви що гульня. таке? Гульня? I'm all in, May. Hey, Cody! Over here! Так, гоночки, снова, Арчі... Я не зділась. погнали. I've got a need for. Losing! Yeah, I know. You're Конечно. going down. Oh, rubbish! А як їхати? А де я? Я? Ну, та хутка. Я не розумію, як. Просто кнопочка поскорення. І на... Boring! Та, ні. Дякую. I'm leaving tired. Я просто не вельми... Це нечесно. Ні, це нечесно. А! Almost! Watch my breakneck speed. Та блін. Ладно, я не буду. Come Не and цікаво. win the race. Цікаво. Okay, you Нічого. won, but you were definitely not calm. Давай сюди. Музика. Давай. З пузика. У тебе целая коллекция музыки. Ага. Это твоя. Твоя коллекция. Ты ж любишь музыку и спевать. Ну так. Не, потому что у тебя есть ушавцы свои. Коллекция. Ой, Ну, будем электронную глядеть. эту коллекцию. А я буду спевать. Бэкстейдж. Ладно. Ага! Спевай. Oh, symbol is like a shield. I'm the symbol superhero. Я супергерой. You got the greatest weapon of all. Voice. I'll trade it anytime. Your voice is powerful, May. Never forget that. Я пошла без тебя. What the fuck is that? Plus... О, лети. Ну, тебе голос. А я супергерой. Я капитан Америка. Все. Далі куди? Big Sesame! А ти гати, чорний гром. Класс. Прикольно. Я тут. Ти чорний гром, ти так само супергерой. Сюди співай. Там уже ти, там. Сюди співай. Куди сюди? Що іскрить? Так тобі треба. Тому що, ну, я Що? не можу. Я не можу. Я так само. Глядим вокол, думаем. А. Послухай. Пригоже. Those CDs look a bit too warm to stand on. Ага. There, too on.
Співай! Клас. Тут шею тебе заканчивается песня. Не поспеем. Пачынай спяваць толькі калі мы падыдзем. Хутчэй. Ось так. Послухай, гэта так пригоже. Спявуха. Палец тебе в ухо. Тебе заражается твой спев, памятаешь? Не трать, нам ж потребуется. Зараз буде вереск. Давай, запускай меня. Гляди. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум! Чакаю. Конечно, ты же меня запускаешь. Ты умеешь раусти. Что ты стоишь? Иди рави. Зараз буде. Уи! Ой, вибач. Рави! Бум! Кнопочку. Тобі треба було на кнопочку. Меня нема, я помер. Я ще раз бачу. Не. А так це капець. О, їх треба що закинуть? Я закину. Ну, ще от копейка. Лови. Лови грошик. Теперь что? А, тиснем. І мені закинув. Зараз поспіваю. Музичний автомат. Wow. I wish my grandpa could see us. Оце це. Love it. Or hate it. He always told me to be careful. The love of his Угу. life. Чекай. Second to grandpa. Угу. Опа! Hey! The speaker has an antenna on it. I bet it's connected. А куди нести? They were the sweetest couple. А, I miss him. Скажеш, Grandpa, коли. you can hear me? а куди мне гэта ставить? Promise? Ага, Ruin. Шкло. ага. Чекай, я хочу поспівати. Еще? Рави. Рави. Угу. Не туди.
some more, eh? I'm gonna need some У інший бок. У інший! for this. А, Чому інше? потому что там ты если не сбил. Там нема чого бити. То есть. Ти ще раз не стікаєш? Ну так. Ну добре. Ну вуглі потрібно. А зараз ми гучності включимо. Зараз. Давай. Oh, check out the size of that thing. Тобі треба накерувати. Зараз это. принесу. Let's fire this baby up. Let it rip, eh? Але у інший бок! Да я ведаю, зараз принесу, ну що ти? Ну я хочу, щоб ти... Ай! Не рови! Не рови! Рови! Ну я заспіваю. Вон. Так. Good work, both of you. You've earned the speakers. Great! Now you can let us out of here. Not yet. Keep on going. You're still missing the mics and lines. Ба. Это буде зараз опошний ковалок. Куди опошні? Ще мікрофони і освітлення. You're too kind. Well, I am. You can use your shields on the lasers. Cody, you can use your shields on the lasers. Є відео, дуже говорила. Так. Ось тут головоломочка. Тут тобі треба некуди сюди. Поліри гляді. Це червоний. А нам треба. Ді? Cody, get on that platform. A, B, C, D. Somehow. Ді! Ти піхаєш, коли на D. Я ведаю. Я піхаєш. Ну треба ж піхати не буде. Так, о, який бок треба піхати? Я не ведаю. Що повернися туди ось. А. Ага. Ось так. Можеш Що тебе. тобі піхати? Наперед D. Р. Ді. D гэта Р. І ще. Hey, this is scary. Ей, ля. Heroes don't get to be scared. D. Р. Що за гра? Не, вперед не едем. Значит, треба обыходить, правда? Обводить это все. Давай, B. Си бемоль. Да добре, так. Эй, Добре. не так стою. Тобі треба, значить, на якого? Прикриватися. Перескочить. Мне треба прикриватися. Або і Ей. не прикриватися. D. Я ж не така хутка. Тепер, Чекай. тепер. Эй. D. Добре, я сама зрозумію. Сама? Добре, молчу. Ой.
Бі. Теперь там ті. Сі. Теперь Ді. І ще раз сі. Тільки не крепко. Так я так. Назад. Так я так нормально. Ді. Ну. Ей. Все. Так, і що тут далі? Стою, что Налинники, у нас тут кабель. Теперь мы осваиваем микрофон. Так. Молодца. Оу. Good arm there, Cozy. Так. А. Пошли, що стоїш? Иду. Чекай! Чекаю. І зараз я така, да чекай ти! Ну чекаю, чекаю. Ну. Повернися туди. Якби це би, ну, не гляди на мой значок, що я там. І я така ось влізаю. А потім, якби це би зникає. Потім бачу вилізай себе. А потім ти ніде мене не бачиш. І я така, уй, hello. Hello. Over here. Бувай. Почекай, не так. Ох, это сама. Ну, тут же это самое светло. Оу. Ой, я люблю кита. Wow, they're definitely real. Видите? На барабанах. Oh, did you hear that? I'm like a poser now. Sure. A magnificent piece of art composed by a blob of clay. А. Нам треба може зробити музику. І не відаю. Напевно. А якую? Тут у тебя кнопка Ника есть. Чекай. Где я стою? Зараз, почекай. Не підганяй. Да ты давай хочу. Все. Все, я без тебя пошла. Ну, я на месте. Слушай. Ти не там. Я там. Не там. Мені туди не треба. Мені ось сюди треба наверх. Я б хотела стать барабанщицей. Встань. Хто тобі підскаже? Давай ще. Ой. Чекай. Давай здесь ждать. Да так! Іду, іду. I said he. Вау! Вау! Ой, Hold on. Oh, shoot! Так. Give me a lift. I got it! Are you sure? Trust me! я I know жду. how to turn knobs. Ну. Ось так.
Червоною? Червоною! Супакуйся, я не... Червоною! Наверх! Я не веду як, супакуйся. Теперь синюю. Червоный. Червоный. Ага. Синий. Синий! Тихо. Есть так. Давай. Червоный. Whoa, this is trippy. I see you on a monitor. Твоя вина. Ага. Так. Okay. Синий. Okay. Куди? Ну, соскоку. Твоя вина! Тихо, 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 стой! Что-то! Занадто високо! Високо занадто! Злазь! Червоний. Боже. Ты спалила еще. А теперь что? Стой там, стой, стой, ты будешь мне балансовать. Есть. Шоп. Все, это микрофоны были. Туди. What's that? Is that a Это что? microphone? I think so. О, это злый микрофон. Okay. Who said we need mics to prep the stage? Well, thank you. Ну, я пошла. Ти ж попереджувай. А мені почекать, почекай! Нарешті. Чекай! Чек! Чик-чирик. А! Чек, чек. Чек, чек. Ти не ти бок воюєш. Чик, чирик. Чик, чирик. Ну, Ну, що? ну. А то він откусить мне голову. Good job, Cody. Я ведаю, я блин, боюсь микрофона. Hypnotic voice. Oh, come on. Ай. Боже. Я ще? Так, тебе куди їхати? Туди? Туди. Ехай. Да. Ага, смачно їсти. Ти де? Давай, тут хутко треба. Давай. Не поспів. Давай треба говорити да, так, як ти це скажеш. А, і мені туди треба. Я не долітаю. Ясно. Дякую. Сядай. Ай! Не долітаю. Наоборот, не треба було хоч натиснути ще раз на кнопку. Альбо пошли разом. Пошли разом. До меня. Я тебе помогу! Я помогу! Я помогу! Ну я і таки так. Співати треба було. Та ти помоги зараз. Мені треба. Я думаю, помру. Давай сюди. Со мною. Попідтиснути на ту кнопку. Співай. Я не тисну ні на ту кнопку.
Наспіви свої. Мені вони зараз не потрібні. Плак. Ладно. Співай. Да. Меня забери. І що? Чекай. Чекаю. Давай. Разом. Давай, 3, Давай. 4. Я не... Закрыто. Давай со мной. Мне тут не треба. Співай. У мене скончився голос. У мене голос скончився. А мені зараз мікрофон з'їсть. Гам, Так у тебе ж такий гадіна. мікрофон. А, стоп. Ай, Дам'янін! где ты? Знизу? Ну, ты... Вибач, але я часто помираю. О, Ну, нарешті. Почай! Зява ти! пробегай просто. Чекаю. Пакуль! Уау! Куди ти мені жор? Плюнь! Тата, хочей! Куди? Я мертвый. Ну, бывай здорово. Ну так меня съели. Давай худенько. Худенько до меня, худенько до меня. До меня, Як до меня. хутенько меня съесть? Не з'їсть йон. F і F. Кутка. Ну, А, меня нельзя, да. Добре, я до тебе. Добре, зараз. Не поспел. Давай тоді разом. Доченька, давай. І. Ну тебе ж не з'їли. Я подскокнул. Давай! Хочай! Хочай! Ну где, открой его? Я ж відкрила його! Да мене! У мене голос уже скончився. Полоще. Давай! Май. Ну, бывайте здоровы. Алло. Давай! Шей! Мазал. Мы ж команда. Whoa! What was that? Велизный микрофон. Ой. А мы любим микрофоны. Ага, не, конечно. Тикай! Чайч! Ой, да поможи мне. Ой, бывайте здоровы. Живите богато. Были здоровы. Бывай здоровый, Я себе не бачу. тата. Почай! Я себе не бачу. Я не розумію, що відбувається. Я померла. Я на їм їду. Ну, я так само. Ну, двоих на нем. Боже. Я побачила... А, Вот ну что я на значит... тебе. Вот что значит душить этого семья. Не, что Я знаешь? себе не бачу. Я не побачила себе. Я так само себе не бачу. Я не Вот что розумію, означає як не рави у микрофон. це. Так. Все, я побачила себе. Боже, благослови меня. Уи. Хі-хі-хі-хі-хі. Бам. Ну, нарешті я побачила себе. І
Де я? Ось, я побачила себе, ти помер. Ось, I'm having my breathing thing. знову не бачу. Getting closer! Я знову помер, бо там я себе не бачу, я не веду, я такой. Боже, благослови меня. F, Ой. У меня РБ. кожному своє. Where this must be that book's fault. We're the ones who killed those snakes! Вот это прикольно. Да это больше мы у студии. Мы у студии. Студія зараз закончиться. Закрыться. Я хочу его тут задушить, задуши. Ось так. Водушила? Ну так. Не задуши. Бежи! Бежите, кто может лучше. А хто не може? То и не бежит. Бум. Хутка за двері це саме. Пакуль гэты питон не прилетел. Сритон. Очень как. Питоніша! Но. Боже, який у його язик поляді. Ты лыжи. Гэты хороший і добрий мікрофон, не треба попінати. Microphone? Яшчэ святло. Humongous snake! That almost killed us. Сінейк. Змей кругом. The microphones. Congratulations. А теперь у нас Only the lights are lit. Keep on going. lights, окей. Lights. Треба було зараз достати фіфін, який у нас зараз не використовується, як тебе пужать. Oh, hey, I played with these a bit when I was younger. Yeah? Well, show me your skills then. Well, you try Расчет. too. Я не Fun to розумію. make music together. All right. Let's make a hit, yo. Ну що, зробимо хіт? Я не розумію. Я не розумію, як це використати. Натискаєш на кнопку використати, і він готую ноту буде грати. Бачиш? А. Зараз зробимо хіт. Я сама тут. Ой, я придумала. Ой. Так, А я не веду, натиснемо ще. Почекай, виключи, мені вельми треба. Ні. Послухати. Слухай, ти блін. Я про своє, мені треба Ні. послухати. Просто включаю все. О, А тут оттискается назад, коли натиснуть. я веду.
Так. Нечто не то, нам треба нечто все-таки робить. Ну дик. А. Треба було просто погулятися. А тепер ми будемо підготовити музику. Good, Cody! Як тобі наш хіт? Чекай. Maybe not a hit, but it's music. Мені подобається. Запівай, що ти мовчиш? Клас. Сюди давай. Over here! Ой, клас. Oh, May, look, that spotlight must be for you. No thanks. Come on, May, you deserve to be in the spotlight. No, Cody, I prefer to control the spotlight. Now get down there. Okay. Ей, гаджу. Я тобі. I guess it's my time to shine. It's my time А тепер ти to мені shine. веди. It's really dark in here. May, I can't Hey. see. Давай, Кученька. Got you covered, Cody! Keep Ага. going! Тата не так утка. I got some light. Тата не так утка. Да веди уже. Стоп! Мне треба передышки на гэтых платформах, ну. Hey, hey, hey! Lights on me! We're making progress! Я стараюсь. How about our collaboration? Да не так утка. А тепер куди? Туди. Куди? Сюди треба було. Ось. Whoa, May, two lights? You sure you... Whoa, May, two lights? You sure you got this? Trust me, I can handle it. All right. I trust you. А Туди. я не могу ніяк не ж. Святлом на кнопку. Гэта не эксценат. Ты поспеешь. У другі бок. Зеленый у другі бок. У гэты? Ну, один на мяне постав, другі на кнопку. Бачиш? I can't handle it. Що ти, Кендл? Худшей! Стой на месте. Стой на месте! Да стой ты на месте! Я не можу стоять на місці, бо ти йорзаєш. Теперь стой на месте. Так, может теперь так? Ну, у тебе ж два джойстика. Тихо. Один джойстик. Стой. Кнопочка. Чекай ты! Я доскочу. Не доскочил. Хученько, хученько.
І на однульку вони на добранку йдуть. Ось так. Да Ай. боже, ну я стараю. Почекай. Стой на місці! Та мені треба, щоб ти постояв на місці! Не дури мені голову. Стой на місці! Я сказала, стой Не рови. на Не рови. місці! А тепер успокойся, не рови. Мне тут твоє в огні. Не треба. Мне треба пробігчи. Куплі потрібно. Ну, добре. Переживу я без їх некоторий час. Кажи. Тому що натикаюся на гэта, на другое. Погляди, у мене життя хапає добігчи. Тепер веди. Ось так. І не роби на мене. All right. My amazing coaching has made you into a stronger team, my friends. You have earned the light. О боже. Cody? Oh, hey, May, look. I did it! Оу. Я буду співати. Looking good. But what else do we need? Люки-люки. I am not getting on that stage. Come on, May. You used to love to sing. No, it was just a silly hobby. No, it wasn't just a silly hobby. You used to sing in front of a lot of people with, like, musicians and stuff, remember? Ha! Thank you, Cody. That's what А we де see. Коді полюбив її за це? Може? Откуль ми відаємо? Orchestra. Watch him, please. Okay, okay. If you sing. Ай, Япончик. Терапевтичка? Добре. Ну що, опошний бой? Витяжки. О, давай погуляємо в шахмати. О, знов. Another Так, chess давай у Oh, шахмати. this was my very Chess. first one. And it's not trying to kill us this time. No, I'm not good at chess. Doesn't Хутка matter. гульня. It's just for Ой. fun. Хутка гульня. Квік. Hey, May, come here. Ладно. Can't Я wait люблю to say гулять. checkmate. Then you'll have to wait forever. Doubt it. Так, я піду. Ага. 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 Угу. На. Так, я забувся. Угу. Ти. Ти лічиш. I'm impressed by myself. На Coming тобі. for your king soon. Ладно, все, я не хочу. Чекай. Треба догуляти. Не, я не хочу. Добре. Not bad, May. Can you do it again? Ми з тобою особливо в шахмати погуляємо. Ой, погляди. Я таємне. Ну, якби це ми діло грають. Що ми померли? Пошли, Увы, пошли. Не, это пекло. Віншую. More instruments. Nice. Let's try them out. All this stuff brings back some good memories. I bet.
Hey, is that your old piano? Yeah. Let's see if it's still in tune. Вау. Угу. Що робити? Я не знаю. Може наверх забратися? Напевно. Бум. Чекай! Чекай! Шукаю. Почекай. Свою рапсодію хочу зробити. Раз. Ні. А, нам униз. Чекай! Чекай! Чекаю. Шукаю. Чекаю. Ну, твоя флейта. Дми. Угу. Давай. There we go. You can cross now. You're welcome. Excellent. Excellent. Тата. Та чекайте мене. Тата, як тобі не соромно? Это не я. Это ти. Спевай. Боже. О, That machine. Мяу. Что, я буду драться чи що? о боже, ён нас... Муа. Тобі треба повно співати. Kind of accordion. Angry accordion. Those blasts. Ні, співати. Не, не отрывайся. Не отримовується. Так, а що тоді? А, Шилд. А я... Со мною. Follow me. Lead the О, way. Боже. Я ж так хутко не могу! Я тоді просто весь такой за тобой буду. Со мною. Аккуратно. Да не караскайся, просто иди. Мы зараз будем скакать. Вздышь налево. Я ж казал, налево. А я просто за тобой буду. Так ты идешь за мной. Бум-бум-бум. Бум-бум. Скотчем? Чекай. За мной налево. Чекай! Ти занадто далеко. А, ну, гэта тут слабо. Тут гэта слабо. Ну, як котик это самое пораїв. Чекай. Это був не вельми котик. Фу. Як тобі не стидно, так? Гляди. І з другого боку. Тобі прийдеться дімуть. Тата, давай худшей. Тата. Чекай! Засякай час, колькі гэта все доўжыцца. Ну? Другую. Фух, Ух. мы ж команда.
Ай. Гэта ж колькі трэба было з'есці гарохавага супу. Ай. Дабягай ужо. Да, мужики. Можливо, цілу каструлю. А може нават і 2. А може, Може і навіть і рандом. 10. Скочим. Уважливо. Яшчэ лыжачку. А я себе не побачила. Не, гэта можливо не гороху, не горохову Всё, супу, всё, а не- колькі випить газіровач. Не протягивай. Чую протягну. Fluffy clouds, rays of light, organs. I guess we must be in heaven. Так. Even an orchestra pit. Yeah, but where's the orchestra? Hey. Hello? Anybody there? Так, де музики? Ой, знов гэта боже. They must have gone home for the day. Let's just cancel the whole thing. No, man. Чия гэта мелодія? The orchestra to your concert. But they could be kidnapped. Look, over there. Look. Баха. Look. Kidnapped by the devil. Бабаха? Devils. Ні, о, гэта Heaven? алтер. Oh, yeah. Oh, makes які total там. Right, huh? Huh? Exactly. But now you have to go and save the orchestra. Go? How? We can't walk on clouds. Aha. Що там, така тайфуга ремінор? Шука та ре мінор. Така тайфуга ремінор. Так, така і фуга ре мінор. Фуга. Jump and fly. Rudy! You see these floating notes all around? Фу, Yeah. Ага. What they're for? прикол. Oh, I'm flying Так, я недовго. like an angel in heaven. Ой, там некі... Збиваць. Нам треба гэтыя самыя збіваць. Ну, ноткі, нам треба ноткі. Notes are connected to the doors. Паветраныя баі. Добра. Но... Ну что ж такое? Бззз. Бжолы. Где еще? А, Б. зрозуміло. All right, just a few more bubbles to pop. Once you pop, you can't stop. Так, я позбивал. Я поршню вже збила. Хі-хі. Я вже поршню збила, алло. Все. Чекай. Oh, sorry. Oh, learn to control this thing. Давай сюди. Ні, я сюди. Я з другого боку. Ну давай До уже. тебе? Так. Ну, гэта першае, потым яшчэ спатрэбіцца. Добре, добре. Добре, добре. Давай уже. Так. Опа. О. Шерті нейкі. The orchestra. Безголовий. Yeah, excuse Як me. ти? Devils. Ладно, Yeah, же. we're gonna need Поспела to borrow пожартовать. got locked up in there. Поспела. Ну, залік. We will never let them out. Ха-ха-ха. Вони ще вухами махають. Okay, that's annoying.
Let's get Я those keys. поспіваю. Оу. О, мен. Узлетаем и бомбим. Laughing sucks. Cody, focus on getting the keys. Okay. Hey, Devils, you don't belong here. Give us the key. They won't listen to you. Just take them out. Cody, find the devils with the keys. Так, у кого ключи? У того ключи. Лови его. Кого? Вунь, с золотыми гэтыми. Выхлопами. Ключ. Ось ключи. Крути. Іду. Hey, check out the orchestra. І так з усіми треба. А это было весело. Угу. Яны апрануты, як быццам бы нехта памірае. А безголовые такие самые, як твой класс. І яшчэ адзін такі оркестр. Полетели. Уи. Half of them. Let's Ну, get to the яшчэ other адзін side. оркестр. Яшчэ трэба на так спину. А, не? Чакай! Що ти там робиш? Ну што? Ну і яшчэ адзін оркестр. А тут буде больше шерсть. Ой, облачки. Devils. Where's the orchestra? Never find them. Oh, yes, we will. Швуп. Oh, sorry, Cloud. My bad. No, wait. Пробач. Там пудло. They're hidden in the fog. Боже, я не потонуть. Треба хутко. Never get the keys. Так, Yes, треба we хутко. will! Oh, yeah? Just laugh it up, crazy devils. Because we're about to bring it. Полетели. Cody, keep hitting those clouds. Sorry, clouds. We need your tears to clear the fog. Так, что еще? Шерстите. Нам треба, може, униз? Куди? Чи ні? А що вони промивають? Ну, я не промивають місце. Where did those devils hide those keys? Де вони Somewhere in the ховаються? fog. А так їх треба рухати ще. Ага, рухай до мене. А, я їх буду рухати, а ти... Ні, треба розчистити просто територію. Ну, а як? А ти фукай. Я... Вон там нечто. Сердечко! Де? Ой, сердечко. Ну так рухай його. Да рухаю її. Fog out. Я ще. Знаєш, а, ні, це не те. Так. Шмяк, шмяк, Ось. шмяк, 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 шмяк. Роблю шмяк. Ось оно. Шарта лови. Ключ бери. А мне где ключик? Другий бери. Где? Промивай чорта. Давай, давай. Раз. Так, где? Ось! Пихай його. Где? Ну ось. Тут я. Я не... Ось черти. Неси ключ. Так вот он же. Лови. Домой повинен быть ключ. Так бери. Беру.
Down, down, down. Ура! Окей. Надо? А, лепш не треба, конечно. Не треба, поглядім. Я в этом все. Чи ні? Нам треба ще... That's all of them. Let's head back to the stage. But where is the stage? Могу ли я? А, мой. Рихтуй пальці, будеш дрижувати. No, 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 no. Don't worry, it'll be fine. No. It will not be fine. It will be fantastico! Yeah! Да. Все? Теперь еще что все? А, не все. Lovely! Good job! We're almost ready. The only thing missing is Yes. the audience. Oh, no. М. Not an Кто audience. такие адres? Yeah. Do you want the last Глядачі. therapy or not? Аудиторія. That's blackmail. No. It's therapy. Now go and get an audience. You got it. Book. Нам треба глядачі. Что ты будешь глядать? Team now? Yes, we are. Хотя у нас и так уже Get есть that глядачи. audience. І так, нам треба глядачі. Ну що, завершаємо? Не, На сьогодні завершаємо. не. Протягуємо. Так. Lovely. Идем. Чап-чап. Дискотека. The party. Hey, The The club. party hey, club. over here. Club. up? Can you let us in? Sorry, kids. What's up, dog? What's up, Kids? dude? No. We're just small in size. That's all. Yeah, right. Get out of here, kiddos. Excuse me, we are adults. You have some ID? Adults. Oh, no, we left it at home. Паспорт есть? That's what they all say. Yo, glow stick, they're with me. Dr. Akeem, my bro, they're with you? Yeah, they're my clients. Come on. Sorry about that. Nice. Welcome to the Clients. club. Enjoy the evening. VIPs coming through. Not so cocky Vic. anymore, are you? Huh? Vibe. Let's dance. Я навіть не Вау. замечаю, что это левбук. Мне подобается. Тун. Whoa, Оу. this is surreal. Surreal, but fun. Это классно. Это не мой стиль. У мене в очі витікають від гэтих. Try not to fall off now. Let's go. Божечки, якби це був гэтим. Веселці. Еще. Я побегла. А мне? Ну блин. Я не хочу померить и одразу сдать тебе. Я хочу проехаться. Я так само хочу проехать, а тут эта веселка кислотовая. Там еще дюбки. More fun together. О, Jesus. You can keep that lead. We'll see how long you can keep that lead. Хай. Ти тут скуголиш, ну. Хай. Я так само не могу. Так я на мотоцикле не могу довести. Ай! Ай! Ну, навести. Ну, хоть может. Уи. Awesome. Не классно! Я не долетаю. Ну, я хоть нечто навести могу. А! Могу.
Не классно. Хотя, This is so satisfying. боже, мені Бум. вище витікають від цього. Ну ви ще А добре. ось бока якое витекло, погляди. Ось воно. Того кара. Вока шмяк. I guess I'm still speed king. Мене чекай. Тому що ти мені, ну... Я покривдився. Відомо, ти завжди так робиш. Я тут так само помирав. Я нормально не могу, ну вот с тобой пройти. Я так само не можу доскочиться. Так я с тобой не могу! Как мы по-разному помирали, там он... Да ну! Я чого ти глядиш? Займеш своїми справами? Якими? Я тебе чекаю, моя справа тебе чекають. А может ты будешь некуда ходить и что? А тут нема куди ходити. Просто походи туда-сюда. Тільки під себе. Да и тем больше я вот с тобой не могу. Ну прям таки проехать. Шкода, вельми шкода. А я? Пробач, тут твоя кнопка. Ну я уже не могу. Ладно. Дякую. This a dog. Дай хоть шей. Дякую. А я одразу ж проехалася. Skill I take pride in. That was Это тая, которая скуголит, что не может без меня. Wow! The platforms are moving to the beat! На боже. Боже! Я тут буду тиждень зараз скакати. Аня. О, все. Да попишите. Ага. Ладно. Взяла. Почекай! Не могу. Я не могу. Пог- Ты со мной не можешь, это прости. А ты не можешь дочекаться, покуль платформа выйдзе? Прости. А теперь мне знову гэта рабіць? Дзякуй табе вялікі. Ах. Не Ну! поспеешь. Поздно. Давай худший. А! Дякую. Это, Ага. Не стой под стрелой. I've ever been to! Weirdest and most awesome. Акай! Поздно. А! Ось так. Прости. А я... А ты, гэты, дыскашар. I'm a disco. Давай Бомби. разом. Ламай еще. Так нам вже треба Спортим. глядачі. Спортим гэтую дискотеку. Не забывайся бегче назад. Вперед ухли. Move it, move it. И поворачивать. И тут дюрки. Stop teasing me. You said you wanted to party! Yeah, but not with my life at stake. Тримай рівновагу, дівка, тримай. Ай! Рівновагу. За собою сачи. Я сачу, я спробую. Не отримовується. Але я спробую. Типу, ви так. Ай.
Ай! Боже! А! Б. Мені заб'є гта дискотека. Party harder, Cody! Move those legs! Ай! Oh, it's gonna... It's gonna be. It's gonna be. Одночасово не помираем. It's gonna be. Одночасово не помираем, уважно. Добре. У меня мокрые пальцы. У меня уже штаны мокрые, ну, Ты что, обоссался? не смешно. Ну, Тем более в эфире это говорить. Ну ты же сказал, что у тебя мокрые. Я сказал, но гэтага дастаткова. Употел. Спотел. Не помирай. Зараз я помру. Ай! А, боже. Божечки, кошечки! Ой, кобзда. Все, важливо. Дайте мне вытертись. Я боюсь. Найс. Ой, Мне кажется, псова наибольшой. Пати. GTA пати нас заб'є. Ну чому? Чому? Кому? Не люблю зеленый. Ай! Ай. Не люблю зеленый. Перескокывать можно. Я померла, тата, я померла, тата, я померла, тата. А, Все, живи. Перескокывать можно. это угли моя первая идея была. Ай! А! Ох, урей. Ой, боже, мои пальцы. А. Курей. Курей. Боже, маленечки перепиночек мне знову таки так маленечком. Давай. 3 хвилинки. Ми як будто би вельми хутко йдемо. You know, this has been hands down the weirdest experience of my life. I'm glad I didn't have to do it alone. Yeah, it's been crazy, dangerous, nerve-wracking. Гэта крейзі, сюди. гэта верно. Іди сюди, іди сюди. Fun indeed. Да гэта крейзі. Боже. Гляди. You hear that crowd, May? Yeah, this is exciting. Тум-тум. Оу. Такий шлях заради тусовки? Капець. Ну так. Як довго туди йти до хати? Вітаночки. Do anything. Why are they booing at us? Okay, baby, groove it. Woohoo! Come on, glow sticks, dance with me. What are you Move doing? it Where are and you going? groove Come on, it. glow sticks. Hey, Cody, May, play some music. Make them dance. Maybe Хто they голодний will діджей? if you leave the dance floor. Я Yeah, хочу. dude, seriously, I think you're scaring them. No way, baby. I'm killing it. Can't you see my hip gyrations? Woo! Oh, please stop. О, фу. Woo-hoo! Oh my God, my moves are so good. Look at this, right, left. But to make the audience dance, you need to play the music. Get the audience on the floor.
Let's DJ, Ну что, baby. подзорвем танцпол? Давай. Oh boy. Так. All right. Let's figure out this DJ thing. We can Во-во-во-во. make them dance Это again. твое? Твое. Не, не моё, я не Твоё? хочу. Не. Ничего не зробишь, это твое. Я-то-то, я. А я что верчу? Тата. Что Тата, мне иди на робити? своє. Так, ну не працюю. Так, я сама не розумію, що робити. Давай разберемся. Ну, крути. Ось ты крутишь. Давай я покручу. А, що, одійди. Тепер твоя черга. Я поддам газку. А чё ритм, девка? Ага. Алло. Ой. О! А? Я справился. Тени. Я нет. Ага. Я не справилась. Мы поддаем хаску, а потом идем и задаем рухи. Не зараз. Almost. Ну. Ну, я маю, что справилась. А, Какой что это? верти. Я уже скопилась. Я довертел. Таншим. Oh yeah. Нормально-то. Угу. Раску. We're actually doing well, May. The crowd is coming back. Yes. Let's keep this up. Boring. О, бачиш полоска. Легко. О. That's right. Твоя вина. Не, у меня все добре. Ну, мне ничего такого не было. Ой, Ты ж трапляй. So close. Трапляй, не просто ляпай. ну ты- я не могу так. Не Ты просто... попробуй. Як унизя гэты самы шарик. Ну
готовий з гэтым. Я спец. Wow, the crowd is really loving it. Maybe this should be on TV, Cody. Ladies and gentlemen, DJ Cody and MC May. Yo. What? Ёсть. На коде повсть. А? The audience is all warmed up and ready for your concert. Come on, let's go. Буль-буль. Ау. У меня уже в очи слепить. I think we're inside the audio cable. Ау. Whatever at this point. Wait, what are we riding on? It's a hoverboard. No way. I always wanted one of these things. Это лёг. Що тобі легко? Ну, это потому что это и есть лёг. Класс. Прикол. Ай. Ну блин. Ай. Вау! Хайо. Давай. Absolutely incredible. This is amazing. Стоп, так мы ж четвертую часточку взяли. Ось вона. Ах, это и есть часточка. Чекай. Cozy. Полюбили Алиса. один одного. Тата! Це. Нарешті полюбили один одного. Ну тебе и так люблю, дякую. Не, приємно. Кудал. That audience. They're excited. So am I. Are you ready for your performance, May? Are we still missing something? No, we got everything we need. І так у нас є все. Погнали. боюся. Ты так хвалишься? Сольное выступление. Нарешті Hear полюбили. that, May? You hear the anticipation? I haven't performed in front of an audience for ages. May, it'll be fine. Just think of them all in their underwear. Yes, that will make you relax. Cody, let's go prep the stage. Okay, Buck. Hey, May. Break a leg. I can't do this. I can't do it. May, it doesn't have to be perfect, you know. Брейкелек. Does. Чому сказав брейкелек, видиш? I'll let them down. No, Ну, класка, ну тата. you weren't born to be Не. perfect. Иди выступай. Born to be Нет, тата, я не хочу. Нет. Я боюсь. Теперь еще кучу. Лучше. Я боюсь. Всё будет добре. Пішла вже. Да добре пойду. Не туди. Не только поглядеть. Ти Боже. сховатися хотіла, я ведаю. Да, ты... Дюжу. Тепер Не. Да у меня много. Больше. пішла. Я хочу пойти как Майкл Джексон. Да, блин. Дальше я могу заканчивать. Иди уже. Не, я не могу. Я не могу на вас скакать. Иди, ты Да можешь иду я. идти. From the heart. Спевай от сердца.
Песню холодного вовка только что, блин. Та. Ти, Коуді. Чи я йому йду? Ти. Я Коуді. Я зараз уключу Be special. тобі концерт. Я боюся. Погнали! Оп. Просим. Дякую, добре. Я саме ж не боюсь. Мені серце вельми стирчить. Ні, я боюсь, може вернуться. Ну иди книжки почитай тогда. Не, лепш тады поспяваць. А, твой класс тебе потребляет. Не подглядывай! Давай, иди выходь. Додому. Come on, May. You can do this. I believe in you. Come on, baby, light my fire. О, Рос з хати сиходить. Нарешті! Наконец-то. Нарешті. Нарешті, ну, все, вже дочекались. Нарешті. Не, девка, иди уже. Все, у дом. Давай, бывай. Рос, яны тебе не любят. Падшины мертвые. Може, вона у школу збиралася? С граммофоном. Так. Mom, I found your favorite song. You can listen to it when you feel better. Насамрэч, это вельмі кранальна. Угу. Правда, волоси м'які. I love you, Mom. Ну, як атрымалася. Яна іх сапраўды любіць. А ти мені ні. І яны яе любяць. Я тебе люблю, девка. You can do this, May. I know you can. Погнали. Вринай ти на my dreams. I see you. I feel you. Все, тише, не псує момент. I feel you. That is how I know you. Так вона не співає, вона просто робить ноти. Это нормальный спел. І зараз заплаче. Я драуляный буратин, я не умею. Я на углеклей на бугатинах. И все такие запальнички достали. А, яны ж сами светятся. Я лепше этого не буду. Вельми подобно на спел, коли котику на хвост наступаешь, и это... Лепше його. Подпевай. Я просто не могу. Вона зараз поцілується. Сподіваюся, поцілується. Ні? Не. Ну и добре. Шкода. Ну и добре. Шкода. Ну и добре. Beautiful, May. Thank you. Это было прихожа, девка. Целоваться будем?
Так. Фу. Правда, ну гэта так романтично. Это ж романтично, боже. Як ляльки цалуються. Так. Кнопку тримай. Тебе не обдамуться. Можливо, обдамуться? А може й зникнуть. Нарешті. Нарешті зникнуть. Конец Буратіни. О май. Боже. Так яны ж уже целоваліся. Яны ж уже целоваліся. Не протягивай. Капец. Нарешті полюбили один одного. Нарешті. Нарешті полюбили один одного тільки після того, як перетворилися у лялек, правда? Так. А у сапраўдным житті було ніяк. Ніяк. Так яны ж уже родили дитя. Може ви Так так що? Ти з мамою так Ти пошли. бачила? Ти бачила? Ага. Ти бачила, яка була у їх сім'я? Усе щасливі, правда? Ні. А, так эта книжка хотела их Хотела їх сблизить. собрать назад у кучу. Мгм. Love Быков, да. heals all. Adios! Нарись. Балю. Бывай. Усім до побачення. І ми пройшли цілу Гульню. гульню.